Не за кермом, сподіваюся. Я іноді крикну, а так колені самі все знають. Я вже четвертий рік Сантою. А ви давно? А я усе це починав. Різдво! А один подарунок ти отримаєш раніше. Що це? Це пряма гаряча лінія Санта-Клауса, особиста. Говорите з Сантою? Ну що, шановні, починається ваше найгірше Різдво в історії. В атаку! У вас є 300 мільйонів доларів в домашньому сховку. Це мій сюрприз на Різдво. Я не хочу неприємностей, чесно. Я спокійно вилізу крізь димар. Хто він такий? Це не якийсь Санта з торгцентру. Санта, ти чуєш? Тато казав, увечері ти дуже зайнятий. Мене звати Труді Лайтстоун. Ти допоможеш нам, Санта? А як же, Труді? Санта? Ти була слухняна. Санта-Клаус приніс подарунки. Доведеться і різочки діставати. Хто ти у дідька такий? Ос, а якщо це справжній? Не існує ніякого Санти! Ці поганці недобре поводилися. Недобре. Це недобре! І що ти робиш з неслухняним? Дарую шмат вугілля. Що це таке? Таке не пропускають. Бомба! Я вірю у тебе, Санта. Хто з вас це наробив? Скакун! Дуже непрофесійно.